У середмісті Тернополя звуки Галицького оркестру сповістили про початок театралізованого гастрономічної екскурсії «Смачний Тернопіль». А розпочалася вона біля місцевого замку часів Яна Амора Тарновського, засновника міста, яке вирізняється серед інших міст не тільки самобутньою архітектурою, але й оригінальними кулінарними традиціями. Про це під час театралізованих мізансцен нагадала екскурсовод Оксана Ленчук із туристичного інформаційного центру, яка про кожну ресторацію чи тернопільську кнайпу знає не одну легенду чи цікаві факти. 1675-го то ніхто не знає, тільки по описах є, що дуже схоже, як в Тернові. Так от саме там була панська корчма. Бо наш пан Йоан, він людина була розумна, він так просто нічого не робив. Він хотів мати зі всього зиск. І тому на ринку мала бути його корчма. А там ще було бровар і ще дві солодовні. Екскурсанти можуть дізнатися, що особливість тернопільської кулінарії у тому, що тут певний слід залишили не тільки українська галицька кухні, але й відзеркалились кулінарні традиції поляків і євреїв, які здавна мешкали у місті. Тому і, власне, аби показати усе це розмаїття і оригінальність кулінарних традицій Тернополя, і організували серію таких екскурсій. Цього року вони розраховані не тільки на тернополян і туристів, але й для внутрішньопереселених осіб, які нині мешкають в обласному центрі. У жваву розповідь екскурсоводів органічно вплітаються сценки, часто імпровизовані. Усе це додає таким мандрівкам певного шарму, а кожного учасника екскурсії переносить в атмосферу старого Тернополя із його оригінальними стравами та напоями. Отож, коли хочете дізнатися, якими були тернопільські ринки і що там продавали, що таке, скажімо, фляшки, палюшки, борщ з вушками, кармонадлі, ріплянки, струцлі, андрути чи льоди на сметанці, ще багато-багато інших давніх галицьких страв, приїжджайте до файного міста, і ви зрозумієте, що воно, направду, не тільки файне, але й смачне. Наші ж на неділю, дітя.